Європа, все солідно. Не кажуть, ну, ми так не дуже хочемо, бо то пандемія і так далі. І тому ми вирішили, що ми робимо в Хотині, бо Хотин і, скажімо так, Дністровський район сказав, що ми готові. І ми там провели, там було десь приблизно людей під 50, так? 40 точно було. Під 40 було, так. Так, ну так, повний такий там хол був, заповнено всі місця, що доносили шестівці. Були там хлопці з Кам'янецького колишнього району. Тобто там пройшли такі досить представницькі збори. Досить довго ми там з ними теревенили про всякі наші справи. Обрали, зараз я до цього перейду. У нас задачі на сьогоднішній день, крім того, ці збори важливі не тільки як підсумок. У нас в спілці пасічників України, це всеукраїнській нашій структурі, зараз будуть звітно виборний з'їзд. Знову будемо переобирати президента і відповідно всю владу в тій структурі, тому треба обрати делегатів. Наша організація одна із найбільш таких людних у цій всій структурі. Ми маємо 6 делегатів, там один від 25. У нас на сьогоднішній день 120, плюс в мене ще на руках майже 20 заяв. Тому в нас 6 делегатів є. Одного делегата ми на хотинських зборах обрали. Тобто планували, що оберемо там хоча б двох, тому що там є два активних райони, і Сокирянський, і Хотинський. Кам'янецький колишній район трошки так там не дуже активно працює. Але наша позиція така, щоб ми особливо ті активні райони, які, до речі, тут всі представлені, щоб ми їх представили там делегатам. Звичайно, що було б добре, щоб делегатом так само обрали мене, сам себе викликаю, тому що голови не є автоматично делегатом. Я можу поїхати як гость, але це в тому числі було би непогано. І плюс хоча б по одному представнику від району. Питання у нас ще виникає інші організаційні, ми зараз про них будемо говорити. Зараз я коротенько скажу, що ми напланували по сьогоднішньому зібранню. Бачите, у нас тут університет знову до нас навідався, давно ми вже їх не мучили на наших зборах. Сьогодні є напрацювання і десь в кінці, десь я думаю, що ми постараємося справитися оперативно швидко і прослухаємо ще, що нового є в науці. Зараз дивіться, що я тут писав, Перше. Коротко вам скажу, що відбувається. Дивіться, по порядку денному наступний порядок денний пропоную. Перше, це зараз такі організаційні питання, зачерпимо трошки дотацію, можливо, питання в когось є, хто не знає, що сталося, чому так мало грошей пішло, озвучимо це питання. Тут є в мене квиточки, зразу, щоб ми не тянули з цим, розберемося з квитками, бо нарешті маю пачку і не можу їх ніяк роздати. Далі, потім проговоримо питання. Наступне, друге питання – обрання делегатів. Це про що я говорив. І в загальному про спілку пасічників і що там відбувається. Наступне – стан галузі. То, що ми всі часто любимо багато говорити, в тому числі я, про стан галузі, прогнози, що чекати. Багато хто з вас, точніше майже всі, володіють ситуацією. Ми разом, може, тут щось вибудуємо, якісь свої бачення цього всього. Може, хтось має якусь іншу інформацію, я маю свою інформацію. Тобто там поговоримо і про ціни на мед, і про пакети, і про наші загальні тенденції, які відбуваються. Далі, наші питання роботи спілки Асоціації Буковинських бджолят, тобто то, що ми зараз трошки змінили. Ми десь вже серпня місяця почали трошки іншу таку, ну, активізувалися в певному напрямку, про який ми вже давно говорили. Тобто є певна співпраця з міською радою. І ці всі моменти Іван Филипчук буде говорити. Далі. Різне. В різному питання також обговорю деякі є нюанси, новинки, що ми започаткували певну співпрацю із там, з міжнародними фондами, може з того щось вирости цікаве. В тому числі треба вашої підтримки, розуміння процесів і так далі. І так само тоді в тому п'ятому питанні послухаємо про
наукові розробки, які є досить цікаві, тому про це поговоримо. У кого які ще питання є, про що, що би ще хотіли в порядок денний включити? Включити, що там є про СПАСУ внески. Так, це буде, я думаю, що про роботу спілки пасічників, ага. І там про це будемо говорити. Якщо приймається такий порядок денний, то рухаємося вперед, щоб не затягувати час. Поїхали. Отже, з вашого дозволу почну із таких організаційних питань. Перша інформація, хто ще не знає, в Чернівецькій області зареєстровано офіційно за Держпродспоживслужбі рівно 996 пасічників. Нормально. Не дотягнув. Чотири, хтось чотири сховався. Ну, я вже одного знаю, хто не зробив. Так, є. Так що, от нас є, ну, ми вже дотягуємо до тисячі. У нашій структурі, в нашій команді, яку ми з вами тут об'єднуємо, за різними оцінками контактних телефонів, контактів з людьми, які з нами десь співпрацюють, є майже 400. Тобто ми ще маємо, до речі, за цю зиму, сподіваюся, що ми нарешті структуруємо, побачимо, що в нас дає, всі ці списки складемо докупи, бо сезон це нереально зробити. Сьогодні спілкувався із Тетяною Сушко, з виконавчим директором в Києві спілки пасічників. Вона обіцяє, що мені передасть всі їхні документи, їхні всі списки, телефони, хто є членом спілки, щоб ми звірку провели, тому що трошки в нас тут виявилося неточності. Ми ці всі моменти за цих найближчих, я сподіваюся, навіть до з'їзду, ми це все отрясемо і будемо вже розуміти, на чому ми стоїмо. Чому я говорю про ці цифри? Тому що поле для діяльності, особливо у всіх нас, велике. Тому що, зрозумійте, я розумію, що це 40%. Ми десь спілкуємося з 40% тих, хто до нас десь приходить. Ми спілкуємося з більшою кількістю, насправді. Тобто, навколо нас є люди, які не входять в нашу спільноту. Ми з ними спілкуємося, часто ми їх консультуємо. Я навіть особисто консультую кілька людей, які не є у спілці. Вони мені дзвонять, навіть зустрічаємося і мали доїхати, привезти, написати заяву, мали зустрітися, вони щось там в лікарню попали, то все, ну менше з тим. Тобто, до чого я веду? Нам потрібно людей залучати. Не тому, що нам треба внески, чи не тому, що нам треба тут чисто спортивний інтерес, щоб було більше. Ми усвідомлюємо, що тут всіх не буде. Але чим більше людей, особливо тих, які активно працюють у галузі, там, де людина має собі 5-10 вуликів, собі займається для себе і не має бажання вливатися в команду, це не проблема. Є певна складність, коли люди мають більшу кількість джо сімей, є серйозними гравцями ринку, і часто через них ми не можемо виступити десь таким, ну, нормальним гравцем. Так? Не можемо десь... Я не кажу, що ми маємо диктувати комусь щось, так? Але ми можемо спільно формувати якісь позиції. Цінові, організаційні і так далі. Тобто це дуже важливо, тому що насправді минулий рік показав дуже гарно. Так, позаминулий був поганий, люди перелякані, все, капець, треба лише би продати. Ми ж то вже знали, ми на зборах говорили, що ціна буде інша, що ціна піде, що все буде супер, що попит буде. Но в Торожнецькому районі, правда? Були такі, що по 800 продали 20 квітня. Що продавали, що вони вигрібали, ніхто не знає. В тому ж селі потім продавали в кінці травня по 1000-1100 гривень. Я знаю, що по 1500 продавали в кінці. Було таке, і було ми серед літа продавали по 1100 гривень. Тобто були абсолютно різні люди. І для того, щоб цим користуються люди, які до нас приїжджають. Тобто ми мали би просто сказати команді, що люди, поганий рік, рятуйтеся, хто що може. Так? Продавайте, що можете, ми не, ну, попиту не буде, так? Люди тоді, так, ну добре, ми розуміємо, кожен свого клієнта. Або навпаки, ну про це ми сьогодні про пакети окремо будемо говорити.
Але в загальному для чого це потрібно? Плюс організація якихось там ярмарків, фестивалів, ще чогось. Знову ж таки, чим більше ми будемо об'єднані, тим більше ми більш якісні можемо показати результат, можемо краще показати, можемо краще організуватися. Виробництво якоїсь специфічної продукції. У нас є хлопці і дівчата, які спеціалізуються на окремих сегментах. Так? От, наприклад, хтось має можливість, там, має потребу, має контракт, так? Я не кажу про себе, наприклад, хтось з нас має контракт, наприклад, на якийсь прополіс, так? Чи на пилок, чи на шешку. Але він може забезпечити, ну, тону, ну, там ще когось попитає. Потім, а, наприклад, замовлення більше. Тобто ми можемо на початку сезону, людина має замовлення, не кажу, що це я маю робити. Просто людина виходить і каже, колеги, я готовий тут, на список беремо там 10 людей, хто готовий зі мною працювати, ми готові організувати таку партію. Можна виходити з нормальною ціною. Ці всі моменти важливі, тому що коли ми не маємо спільноти, не маємо підходу до всіх людей, або хоча б не інформуємо, то це, відповідно, негативно впливає на всі наші кишені потім в результаті. Тому що хтось демпінгує, ми лишаємося тоді, нам важко тримати ціну тим, хто тримає ціну, розумієте? Ці всі моменти важливі для того, щоб ми були командою. Плюс, звичайно, так само ці всі реєстрації, ці всі моменти, які ми проходили з вами, досить важко деколи впливати на чиновника. Сьогодні ми тут не маємо чиновників в себе в гостях, я свідомо їх не запрошую. Деколи важко впливати на чиновника. У нас відверто були такі напружені стосунки були цієї весни із Держпродспоживслужбою. Потім помирилися, потім знайшли вже, як кажуть, але то вже було потім. А коли цей ажіотаж був, коли всіх всю область заставили їхати на Сторожинецьку по кілька разів. Тобто, замість того, щоб як в сусідніх областях зробити по колишніх, або хоча б по тих районах, що вже створили, так? Тобто, тим більше, що в них є представництво в кожному колишньому районі. Вони лишилися ті представництва, вони нікуди не ділися. В сусідньому області, знаєш, що Франківщина, все робиться там, де робилося, в районному тому, в тій ветеринарній службі і все. Тобто ніхто нікуди не дьорався. А тут людина собі поклала маленьку корону на голову і все робити так. Вийшли потім вже на міністерство, але це вже процес пішов, розумієте? Тобто це важко. Якщо б було більш структуровано, ми, я думаю, що могли б якимось чином вплинути на цей процес. Тому ці всі моменти важливі. Тому якщо є колеги ваші, які особливо такі серйозні гравці, які ще до нас не приєдналися, нагадайте людям, що ви ж знаєте, що ми нікому не заставляємо, нікого нічого не примушуємо і нікому не диктуємо, що робіть так або не так. Ми вам кажемо, а ваші господарські питання – це і ваші господарські питання. Що стосується дотації? Зразу перескакую на дотацію. Дотація в цьому році вийшла 109 гривень з копійками. Вийшло це через одну причину. Причина в тому, що наші чиновники, по ідеї, бачили тенденцію ще весною. Коли вже весною вони перескочили минулорічні ліміти. Тобто реєстрація пасік весною вже показала, що тих 240 мільйонів не стане. Тобто з весни вони могли вже щось думати. Але чиновник є чиновник. Тому реально вони побачили цифру, вони чекали не від Держпродспоживслужби, яка бачила вже картину реальну, скільки вона зареєструвала, вони чекали вже ті документи, які прийдуть від громад. Тобто територіальні громади подали в обласні управління, департаменти, обласні управління передали в міністерство і тоді вони зловилися за голову, у нас 2 мільйони 200 тисяч бджолосімей в Україні. Нам треба ще 200 мільйонів. До повного щастя. В минулому році ці зали з тих 100 з чимось мільйонів, які не ставало, знайшли. Тому що було невикористання по там, свинях, вівцях, ще по чомусь там не використали. В цьому році і там використали, і тут перебор, і коротше грошей нема, кінець року. Тому зараз спілка пасічників України, і в тому числі ми кидали в групу ті звернення. Є персональні звернення, якщо хтось має бажання, можемо закинути групу для того, щоб десь завалити зверненнями
Кабінет міністрів і міністерство. Але поки що, наскільки мені відомо, тенденція позитивна. Тобто нема гарантії ніякої, тому що бюджет не прийнятий, невідомо, яка там буде сума на тваринництво і чи вони перерозподілять. Тому що мало того, що на наступний рік вони вже закладуть цю суму, яка зараз, не мають закласти. Мається на увазі, дивіться, є розбивка по міністерству. Тобто то, що загальному, скільки грошей йде на... Але в міністерстві окрема своя кухня. Вони ділять, що цих там 4, в минулому році 4 мільярди було на підтримку там галузі всьої. І 1 мільярд давали на тваринництво. І ми з того мільярда мали свою там частку, 240 мільйонів. Розумієте, зараз ця частка має бути більша. Тобто вони мають всередині в міністерстві перерозподіл провести для того, щоб... Ну, тобто це зараз чисто питання не у Верховній Раді. Зараз питання у Кабінеті міністрів і у міністерстві. Зараз ми на це і тиснемо, і на це жмемо, щоб нам на початку року повернули цих 90 з чимось гривень і відповідно вже заклали ті кошти на наступний сезон. Ще важливо, що потрібно вже не будемо вертатися до цієї дотації, по дотаціях і по реєстрації. Це то, що, до речі, це робота в тому числі спілки пасічників. Той наказ, який був прийнятий, він не ідеальний, 338-й, там купа всяких моментів, але разом з тим, по тому наказу, вам сьогодні це підтвердили в нас, в області, Державна Держпродспоживслужба, підтвердили це все на цих онлайн-нарадах і так далі, що всі, хто зареєстрований в цьому році, є на наступний рік всі аналізи абсолютно за державний кошт. Тобто вся ця, всі вже аналізи, тобто хто не зареєстрований або хто збільшив, там за власні кошти. А хто зареєстрований на ту кількість, яка зареєстрована, то ви робите аналізи за державний кошт. Чому всі? От весь перегляд, весь спектр. Тому це то, що змінилося. Тобто держава вже нас бачить, держава на нас може передбачати гроші. Це важливий момент. Плюс дотація планується на наступний рік. У 200 гривень. Так передбачено. По крайній мірі, ніхто це не відміняє. Питання, яким чином вони будуть шукати гроші, це вже питання до них. І зараз ми над цим працюємо. Так, що ще таке? Квиточок. Зараз...